вони усі дрогобичани і освітяни, але сьогодні у них інша роль – побути туристами. Про таємниці міської ратуші екскурсоводи сьогодні розповідали дрогобицьким вчителям і запрошували помилуватись видом з вежі. Враження – така велич у нас в місті. І це ратуша, це центр, це супер. Ми надихаємося історією рідного міста. Ми споглядаємо те прекрасне. Ми надзвичайно тішимося тим, що ми маємо власне вежу. І сьогодні, от особисто для себе, скільки раз будучи на екскурсії, десь напевно щоразу ти, слухаючи екскурсовода, все одно пізнаєш щось нове, те, що ти випустив, те, що ти, мабуть, не почув. І цікавим став факт, що власне є 156 сходинок. Піднімалися ми енну кількість разів, але власне сьогодні я для себе відкрила, мабуть, цю новизну. Опісля зустріч освітян з міським головою Дрогобича. Захід відбувся не у школі і не в кабінеті, а у центрі міста. Стиль спілкування неформальний, без офіціозу і в невимушеній атмосфері. Головне – почути, що турбує теперішнього вчителя. Це є ініціатива самих педагогів знизу, і я думаю, що чим більше в нас буде таких ініціатив і таких неформальних заходів, тим у нас буде більше демократичності і буде більше влада наближена до простого вчителя. Абсолютно не було ніяких критерій. Єдине, що це мали бути працівники освіти, закладів освіти Дрогобича та Стебника. Це є тут вчителі різного віку, різного стажу роботи і різних закладів освіти. Коли ми спілкуємося з вчителями в такій ситуації, не зовсім стандартній, ми вчимося, тому що вчитися треба все життя. І вчитися все життя – це не означає, що ти знаєш вже все, що тебе може бути чекати, що тебе чекає, що робити сьогодні, завтра і так далі. Все своє життя – це означає вміти сприймати інформацію, вміти її аналізувати і вміти нею користуватися. Так от в такій неформальній обстановці якраз і можливо таке спілкування, яке надає темпу того зростання, свого зростання. З вчителями ми хотіли би дуже привернути увагу до того. Спілкуйтеся. Ми всі в інтернетах сидимо, ми всі в гаджетах сидимо. Ми розучилися спілкуватися один з одним. Ми розучилися за філіжанкою кави просто піднімати якісь питання, проблемні питання. Ми розучилися слухати. Ми зовсім не вміємо слухати. Нам здається, що ми слухаємо, але насправді ми робимо вигляд, що ми слухати. Ми не вміємо слухати один одного. Тому от якраз це є оцей крок до того, щоб ми спілкувалися, слухали один одного, розуміли один одного і в майбутньому робили правильні висновки. Недовго гуляли вулицями Дрогобича, бо осіння погода нагадала про себе дощем. Тому продовжили спілкування за горнятком запашної кави. Ми так задумали неформально поспілкуватися. Люди за цей рік вже змучились бути вдома, заскучилися, напевно, за таким спілкуванням, яке от зараз проходить тут у нас, за, як ми його назвали, філіжанка кави з головою міста з освітянами. Це була моя мрія вже, між іншим, давно, але я зараз її помаленьку втілюю в життя. Навіть такий годинний чи двогодинний івент, він нас зближує, він дає нам позитивні емоції. Ми вважаємо, що це дуже важливо напередодні свята. Не офіціоз, а отака неформальна гарна обстановка, спілкування. Ви ж бачите, як ми стоїмо, як нам цікаво всім разом. Захід, звичайно, надзвичайно цікавий, бо це вперше в нас таке відбувається. І все, що вперше, це цікаво. І зустріч з людьми, яких я не кожного знаю по різних школах. І це будуть нові знайомства, нові зустрічі. І це гарно, це такі заходи повинні відбуватися, я вважаю. Захід приурочили до Дня вчителя, який щорічно в Україні відзначають у першу неділю жовтня.